Пані Тетяна, будь ласка. Не соромтеся. У мене ще поки йде наша гостя. А в яку епоху були модні вусаті дівчата? Куди треба? Дівчата, заспокойся. Будь ласка, проведи. Подай руку, проведи. Що ти? Ну, добро це ж засідання таке. Доброго дня. Рано. Будь ласка. Добрий ранок. Добрий ранок. У вас вже день, да, мабуть? Так, да, у мене день. Тетяна, ви займаєтеся чим? Ви займаєтеся набором людей? Я працюю на порталі, який допомагає займатися підбором людей. Підбором до того 10 років я займалася підбором людей. Так. Підбором людей. Наскільки важливий зовнішній вигляд людини при виборі, скажімо так, роботодавця? Я маю на увазі вагу, татуювання і все інше. Я можу вам сказати, що якщо потрібно, аби людина виконувала досконало деякі обов'язки, то зовнішність відходить на другий план. Угу. Якщо дивитися на мене, то я маю не ідеальний 48 розмір, але це не заважає мені міняти роботу і залишатися довгим життям. Зрозуміло. 80% працедавців говорять про те, що всі звертають на зовнішній вигляд. Ви можете приєднатися до цього відсотку чи все-таки спростувати інформацію? Що от на першій зустрічі, так, от саме зовнішність грає основну роль під час прийняття рішення, там брати на роботу чи не брати, чи продовжувати якісь контакти? Я б диференціювала. Якщо ми маємо посаду, наприклад, офіс-менеджера або адміністратора бізнес-центру, там, де є великий відсоток, як я кажу, декоративних функцій, тобто людина має прикрашати собою робоче місце. Тоді, звісно, зовнішність важлива, бо коли ви приходите до великої людини, в якої гарна прийомна, дорогі меблі, там сидить якась така не дуже сучасна жіночка 54-го розміру, то ми маємо дисонанс. Угу. Якщо там сидить як щось 44-го розміру, блакитні очі, третій розмір, як каже Валерій. Але я така трошки... Ну, вибачте, це вже зворотня сторона, іноді декоративні функції. Тоді зовнішність виходить на перший план. Якщо ми маємо функціонал, коли людина має знати дві іноземні мови, організовувати ділові відрядження, вести діловий щоденник і таке інше, так, звичайно, хотілося б, щоб вона була миловида через те, що я, як психолог, можу сказати, нам всім приємніше спілкуватися, коли людина або схожа на нас, або хоча б миловида. Бо якщо людина трохи не миловида, нам треба долати деякий бар'єр, щоб до неї призвичаїтися і сказати, ну, вона класна. Вона не дуже симпатична, але вона класна. Тетяна, ну от мені, до речі, от вона класна, симпатична, говорили на декількох співбесідах, тому що я така маю худорляву статуру, да, порівняно з дівчатами, які мають там 50-й розмір і більше. Чому вважаєте дівчат з худорлявими ось такими параметрами, да, їх беруть частіше на роботу? Тобто чому вони от в попиті? Ну, можливо, якщо ми кажемо про такі більш поширені вакансії, такі як, наприклад, там секретар або продавець-консультант, через те, що маємо деякі шаблони, які в нас закладені з дитинства, 90-60-90. Ну, окрім офіс-менеджера і секретаря, наприклад, що це можуть бути за посади? Там піар-менеджер, да? Телеведуча. Ну, можливо, телеведуча, можливо, піар-менеджер. Я знаю більшість головних бухгалтерів, які, ну, двічі вкладаються в стандарт 90-60-90, і щасливі, і вони дуже в захваті від своєї роботи. Так, вони мають 52-54 розмір, але вони професіонали, вони востребовані. Якщо вони захочуть змінити роботу, то черга роботодавців буде, мабуть, звідси до Хрещатику через те, що вони гарні фахівці. Але в конкурсі «Міс Всесвіт» вони б зайняли почетне останнє місце і не дуже б тим парилися, якщо чесно кажете. Слухайте, добре, бачите, от для бухгалтера це прекрасно. От, що ви кажете, не звертають уваги на зовнішність. Але от, наприклад, мій друг один, він мій ровесник, в принципі, йому теж 25 років. Він, ну, адекватна людина, він, в принципі, гарний собою, але йому відмовили в прийнятті на роботу, бо він має татуювання на руці і на плечі. Причому йому відмовили два... Уточни, він був продавцем-консультантом, а це, я думаю, немаловажливо. Так, ну, це так, він продавець-консультант, але двічі в різних місцях. От скажіть мені, чого от в такій ситуації боїться роботодавець? Якщо роботодавець людина старшого віку, то в нас Тереганів є такий шаблон, а молоді це називається тату, в наші часи це називалося наколки. І воно визначало людину, яка була, вибачте, в місцях не дуже віддалених або дуже віддалених. І через те, якщо людина заходить до магазину і бачить людину з наколкою, то вона може собі подумати, що він зараз її несе джинси примірити, тим часом її гаманець поступово зникає у невідомому вигляді. Друга частина – це, знову
таки наші штампи через те, що тату собі роблять забагато людей неформалів або людей, які мають інші уявлення про наш світ. Креативні якісь, да, люди, які там займаються. Так, дизайнер. І через те в людини може бути шаблон. Він не такий, як я, він чужий, до нього треба пристосовуватися, я маю бар'єр. Тобто, ви говорите зараз, що в принципі, як я розумію, людям, які мають татуювання, в принципі, заважає прийняті на роботу тільки те, що у людей такий, знаєте, як стереотип. Так. Що татуювання це значить все, якийсь він такий. Який на ньому, як це називається, диявольська печать. Ну, дивіться, що на тому татуюванні є. Так, добре. Ну, а наскільки тоді серйозно може працедавець ставитися до, наприклад, огламуреної дівчини, яка претендує на керівну посаду? Ну, це те, що в нас в народі називається розрив шаблона. Через те, що ну, гламурним білявкам да, складніше займати посаду фінансового директора, бо треба довше доказувати, що вони працездатні і профпригодні. Через те ми кажемо, що завжди має бути здравий глузд. Я, до речі, знаю декілька підприємств, які очолюють дівчини гламурної зовнішності, але я гадаю, їм довелося попутіти, перш ніж вони це зробили. Минулого року, от дивіться, на кадрових порталах було розміщено приблизно 3000 оголошень з чіткими вимогами щодо зовнішності. От що це за вимоги, окрім там модельності певної, да, модельних стандартів? Мені здається, не все так суворо, і це не модельна зовнішність, це перевірка клієнтів, як то кажуть, на вміняємість. Аби людина мала охайний вигляд, вона була здатна контролювати себе і за собою слідкувати. Через те, що як до вас приходить той же самий продавець-консультант, і він, вибачте, увесь у прощах, і від нього не дуже добре пахне, то вам не хочеться з ним спілкуватися, який би товар він не пропонував. Через те є якісь стандарти, яких намагаються роботодавці дотримуватися, аби щось воно було таке трошки прийнятне. Ну, слухайте, я от спілкувався з багатьма представниками великих і середніх компаній, скажу вам чесно, от кажуть, звільнили людину, і переважно дивися, працював на корпоративних заходах, звільнили таку красуньку, ще красавчика, якщо жінка вибирала. От я вважаю, що багато керівників обирають не тих, хто спеціалісти, а ті, хто гарно виглядають, розумієте? От в цьому йде підміна, на мою думку. Великі компанії зараз стикнулися з проблемою, звільняють, не підходять. Товстенького не беруть, повненьку не беруть, а худеньку з задоволенням, з грудьми четвертого розміру, шефу подобається. А потім проблема починається. Чому ж тоді такий відбір дивний йде? От повних людей не беруть, а беруть струнких, красивих. Ну, в будь-якому випадку це є. Є. Ну, це суб'єктивний фактор. До речі, беруть на роботу тих, хто найкраще себе продає. Але окрім того, що людина краще себе продала, це не означає, що вона краще продаватиме товар цієї фірми. Це теж є таке упередження. Ми маємо те, що маємо. Люди намагаються спілкуватися з тим, хто для них приємний. Приємний на вигляд, приємний на відношення, приємний на спілкування. Через це відбувається, що людей відбирають по перших ознаках приємності, ну а потім на протязі випробувального терміну виявляється, що крім приємності нічого й не було. От такі відбори, так, скажімо, вони можуть порушувати права людини? Чи порушують вони права людини? Можу сказати, що в нас є досить суворе законодавство, яке забороняє це робити. Навіть на нашому порталі в нас є для роботодавців застереження. Ми не маємо права друкувати об'яви, в яких є обмеження за віком, статтю, ну, за зовнішністю вже взагалі, я не знаю, як це описати. Але ми маємо людей, які готові платити гроші своїм працівникам, не тільки за їх професіональні якості, але і за зовнішній вигляд. І через те... Дякуємо. Тетяна Пашкіна, контент-експерт порталу з підбору персоналу. Друзі, ви зрозуміли, важливо зовнішній вигляд, але все ж таки важливо бути професіоналом. Тоді шансів набагато більше. А зараз у нас велике професіонал. Сузана Абдулла. Сузаночка.